У святкові дні безпека понад усе. Про обережність під час новорічно-різдвяних свят застерігають рятувальники. Кажуть, часто під час зимового відпочинку люди нехтують елементарними правилами безпеки, в тому числі і пожежної. Необхідно, аби ялинка в оселі розташовувалася подалі від обігрівачів та інших електроприладів. Також варто перевірити справність гірлянд і прослідкувати, аби різдвяне дерево не було прикрашене матеріалами, які легко займаються. Втім, якщо все-таки трапилася біда, головне не панікувати. Перш за все, треба оцінити установку, що горить. От. Якщо це, для прикладу, іскрять гірлянди, їх необхідно вимкнути з розетки, відімкнути від електроживлення, взяти, значить, намочити одіяло з водою і накрити цю ялинку. Якщо такі методики, вже це вже запізно і це неможливо зробити, негайно телефонувати на лінію 101, пожежно-рятувальна служба прибуде і, ясне діло, що надасть допомогу. Під час новорічно-різдвяних свят багато хто залишає власну оселю без нагляду. Івано-Франківські мерії закликають людей перед тим, як йти, не залишати вімкненими електроприлади та інші побутові засоби. Закритими кранами, перекритими, не знаю, якимись гарячою водою і так далі, щоб ми не топили друг друга під час свят і не ламали друг другу двері. Упродовж зимових свят в Івано-Франківську чергують оперативні групи співробітників міліції. У такий спосіб правоохоронці протидіють квартирним крадіжкам та забезпечують належний громадський порядок. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Мар'ян Никулюк. Новини на Вежі.